За цей час на Валовій планують перестелити стару, але міцну бруківку, повністю замінивши при цьому систему водовідведення. Це, кажуть у Тернопільській міськраді, вбереже вулицю від аварій та просідань. Замінять також систему водостоку на будинках. Крім цього, встановлять нову систему освітлення. Аби уся вулиця була не просто відновленою, а й гармонійною, відремонтують і фасади будинків. Щоб незручностей для мешканців міста було якнайменше, ремонтуватимуть поступово. Ці роботи коштують місту майже 2 мільйони гривень. Проте чиновники обіцяють максимально економити, тому планують вкластися у суму меншу як 1,5 мільйона.